попит на перевезення в період великодніх та травневих свят продовжує зростати. Тому, щоб в потягах було можливо зберігати соціальну дистанцію та пасажири на вокзалах були розмежовані в часі і менше перетиналось, «Укрзалізниця» заздалегідь додає рейси на найбільш популярні напрямки. Так, кількість додаткових поїздів на великодні та травневі свята до різних регіонів України збільшена. Про це повідомляють на офіційному сайті Смілянської міської ради. Зокрема, поїзд «Черкаси-Київ» також отримав додаткові дні курсування. З Черкас та Києва він вирушить 4 і 10 травня. Продаж квитків на зазначені рейси відкрито вже з 17 квітня.